Вітаю, шановних глядачів та глядачок, продовжую Doom Eternal. У нас ще один візит до фортецю Приреченості. І Ордак — це світ Мейкер, її рідний. Туди нікого не допускають, ні людей, ні вартових. Ніхто туди не був в тому вимірі. Ти можеш використати аргент-завод в пекельному місті Некровол, щоб туди дістатися, але це буде не так дуже просто. Тому тобі треба Вегу, щоб відчинити портал. Ти можеш взяти туди з собою Вегу. Вега каже, я зрозумів, переписую себе на дискету і... Все, на хард, на SSD-сочку себе переписую Вега, ось він. Вега більше не під'єднаний до корабля, я відчиню портал до Некроволу для тебе. Каже містер Хайден. Ти, тобі потрібно ще щось перш ніж ти почнеш свою подорож до Урдаку? Ти більше не зможеш повернутися до завершення місії. Останній шанс, значить, ваш останній шанс відчинити речі і подивитися фортецю, поки ваша місія не буде звільнена. Дуже дякую, що ви попередили. Значить, телепорт до Некроволу в нас є. Ну, по-перше, ми радіо послухаємо. Увага, це... багато дуже є репортів про клітки виживших, значить, і підтвердження, що демонічне вторгнення біля гнізд почалося дуже сильно. Наші вчені роблять теорію, що це тому, що супер поїдач із світу з'явився. Арк персонал роблять вам пораду виживати і сидіти в сейф-зонах, каже вона. Так, ну, значить, почалося ще більш серйозне вторгнення, яке ми зупинили. Ми що будемо робити? Ми, по-перше, ввімкнемо трек потужний з другого Думу. По-друге, ми відчинимо пушку, бо ми на неї заслужили. Ми тому, що провели купу тут секретик, що треба дістати. Яким чином? Не знаю, чи рівним чином. Нас, по-перше, цікавить ультра-мега-пушка. Це мій костюм, чекайте. Ультра-мега-пушка відчинялася, друзі, відчинялася. Якийсь я перемикач протиснув. Джампад. Опа. Нормально. Прейтор, дискета, ти що? Слухай, може там ще щось буде? Прейтор. А я більше не можу туди потрапити, і джампад вони мені забрали. Ну добре, прейтор є. Мене цікавить супер-ультра-мега-пушка. Я щось не можу згадати, де вона була. Чекай, от, здається, десь тут, в основному залі. Ось вона! За всі елітні бійки, які я проводив, то я отримував ключі, і я їх маю зараз, здається, 6. 6 з 6 ми використовуємо. Угу. Попросимо видати на базу серйозну гармату. Це аналог пушки, яка була в Doom 64. Unmaker вона називається. Значить, Handmaker в нас, а ми будемо її з Unmaker знищувати, так? Devastating Rapid Fire Weapon дуже сильно, вона дуже швидко стріляє. І тепер зрозуміло, чому в BFG 60 набоїв. Тому що вона використовує набої з BFG. Але натисніть X, щоб модифікацію перемкнути, це капець як незручно. Unmaker, значить, чиста технологія Maker, роду Maker. Зброя справжніх вартових галактики, розроблена штучним інтелектом. Потенціал надзвичайний в неї. І вона перемикається не тільки X, перепрошую, а кнопкою бінда. Дуже добре. Це в нас що? Це з Думом 3-го саундтрек. Чи треба її грейдити? Оце нам треба подивитися. Якщо їй потрібен грейд, їй грейд не потрібен. Значить, мені більше грейдів не потрібно. Energy Shield. Ну, я можу вкластися, щоб його грейдити, так? Ми не будемо їм користуватися, ми маємо всім кабінети розвалювати. Я тому що на Reddit прочитав вчора, що ми пройшли вже найскладніший левел, Тарас Набат був найскладнішим рівнем. Більше я, здається, нічого не пропустив, тут я все повідчиняв. Чи саундтрек якийсь новий. Що це в нас? Doom 64 інтро, а давай його сюди. Ту-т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 у, оу є, все. Doom 64 є на каналі версії для ПК переробленої.
можна пограти Brutal Doom 64. Вони там його капітально переробили. Ще мені написали порад про Doom, який між першим та другим епізодом фанатський, дуже класний, і можливо пограємо. Ну що ж, шановні гітари, рок-н-рол, тут іграшки я далеко не всі зібрав, подивіться, тут ще купу треба буде позбирати. Наша задача ще на іграшки, командира Кіна башка, тут бластер його, господи. Наша іграшка, дуже класно. Doom на дискетах, Quake 3 Arena, тут наш... Книги читав, так? 1984-й, Мертві демони. Ти що, слухайте, Ripping 3, дуже круто, слухайте. Увага до деталей, я мушу зазначити в грі надзвичайно. Це Xbox, коробка Xbox, так? А чекай, він на PlayStation виходив ще, а? Ще виходив на PlayStation. Система така, такі три монітори він стрімить, а? І чіпси жре. А я не їм біля компа, до речі, тому що це, кажуть, погано. Вініл ми не можемо ще запускати, і дискети я зібрав не усі, але зброю я зібрав усю. І треба ще пам'ятати, що в мене є меч. І зброї тепер така кількість, що я навіть не знаю, чи я просто встигну це все перемикати. Ще, як ви можете побачити, я на худ собі засандалив цей іконку бензопили, бо просто тусовка минулої серії в Тарас на баді показала, що я просто не бачу, коли і що. Наступні костюми батареї витрачати не хочу, насправді. Мені не потрібно. Модифікація теж брати не буду. Костюм міняти не буду, бо для цього треба йти в меню. Давайте тусуємо в некровол. Там всім розвалюємо кабінетуси. Все, зараз всіх там порвемо. Червоною, що підсвічується, а? Так, головне, не забуди, що в тебе є оце, що в тебе є оце. Що там, сентинельні батареї є в інвентарі. Я розумію, мені нічого більше не потрібно. З мечем вогняним заходимо просто. Будь ласка, зачекайте. Значить, за допомогою суперпотужного меча, значить, який ви маєте в руках, ви починаєте свою подорож до виміру Ханмейкер, звідки вона прийшла. Вона називається Урдак, і треба її зупинити, бо вона має повний контроль над іконою гріха. Щоб дістатися до світу Мейкер, ви мусите пройти крізь Некравол, місто приречених. Музон, а як заряджає? Ядро некровольної вежі лише проходить крізь цитадель Мороку, де людські душі було відсортовано, їх там тортували і перетворювали в аргент енергію. Значить, вежа попереду пекельна, і аргент вона веде прямо в Урдак. Угу. Ну і це єдиний шлях туди дістатися. А ну давай сюди. Некровол. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Енергія аргенту з душ, вони жертв пекла. Це підприємство, на якому вони це роблять. Некровол, місто приречених. Ти що? Вони навіть демона Титана полонили тут. Пейнкіллер ховається просто. Все ховається. Погнали, друзі. Зараз розпочнеться. Так, як має бути. На бої тому одразу. Забираємо. Там пішло вже повним ходом. Хедшоти. Імпи. Не знаю, щось мені потрібно? Та нічого, напевно, мені не потрібно. Вишибти просто лайно з нього, перегрупуватися. Заслати ракети. Такі постріли зробити. Трошки армору. Трошки ще ракет додати. Трошки розпиляти, хоча ми могли високого демона пиляти, я не думаю, що це хороша ідея. Ага, ще один Суперман Кубос, ну йому, напевно, декілька гранат. От, і в мене не вистачає ще модифікатора гранат, щоб зрозуміти, що ми можемо робити тут, насправді. Але є ракети, і високий Манкубос розвалився. Кіберман Кубос. Ой, але я в кислоті трошки получив, але нічого страшного. Що нам треба робити? Нам треба тут перестрибнути пастку. І одразу кристал мені видають. Це означає, що буде дуже все серйозно. Я беру здоров'я, напевно. Беру здоров'я. Значить, я вже казав, що оця біла, її треба було брати первинніше, але вона не давала змогу дістати стільки хп, стільки тобі потрібно. Давайте з паралельної сторони подивимося. Музон тут якось напрочуд дико заряджає.
Аж страшно мені стає позаду. Ми тебе можемо знищувати ось так тепер, але ми ліпше від тебе відіжремося. Угу. Я сюди не можу застрибнути, вочевидь. Можу, тут щось відбувається, тут пастка якась. Опа, не зачепився. А це треба зробити. Потрібен таймінг рішучий. Опа. Все, таймінг є, виловили. Хто там в нас? Джеремі і всі інші хлопчики-горобчики, яким одразу летить граната. Сюди потра. Я не побачив, хто там з'явився, тому ракета. Господи, тут містер Термінатор ще хоче, щось хоче протидіяти. Але ми їх всіх вправно з шотгану замочимо. Опа, ще такий удар. Ну, вам трохи так. Ну, вас розвалимо з плазми. Де ти, телепортувався чи що? Я, до речі, в основну браму не зайшов. Чи треба мені було це робити? Секретів дуже мало. А там зачинено, вочевидь, так? Значить, ми все одно маємо обходити. Добре, давай просуватися. Трішечки набоїв видають. Мені треба плазму зарядити на фул. Тут перестрибнути. Тут видають папірчик та цей Vega Data Entry, він все ж таки Vega хоч і не з нами, але він про місто Некровол напише нам, що пеклом було скомбіновано сентінельну енергію вартових, раси вартових і мейкер енергію. Так, і оперували вони, ну і щось вони там придумали. Бо в думі треба думати. Двикі рога, а? Crucible Pickups. Треба не забувати про меч, що я можу мечем комусь... Ой, тут важка буде бійка, тому що тут одразу в нас можемо побачити супер дабл демедж. Я нагору застрибнути не можу. Дві бензопили видають. Дві — це не три. Я застрибнути так не можу. Я не хочу дабл демедж забирати. Значить, давай, хто? Таран одразу. Це фігня насправді. Таран, це фігня. Такі хлопці навіть не цікавлять нас. Чи він один, оце от питання. Маємо гранату, ракету, маємо ось так. Значить, вас ми ось так напевно. Ой, він іде на мене, тут треба вже перегруповуватися. Змійку розвалити, напевно. Трошки набоїв. А я набоїв не маю з чого забрати, ну ми гранату дамо. Слухай, а його можна мечем, а? Я не влучив по ньому. Якщо його можна мечем, то нормально, але меч я витрачаю на якусь дурницю зараз і просто загинув. Тому що тут з'явився оцей молодик. Зараз, чекай, ми... А чому ти даблкіл не доробив, а? На тирані. Зараз же можна загинути, зараз здоров'я з нього має випасти так, як має бути. Опа, значить сюди можна шоті. Ні, так не получається. Получається. Левелап я якийсь ще дістав. Армору ще трішечки. Хлопці, з вас треба дістати. І окей. І навіть дабл демедж не знадобився. І тут у нас це портал буде? Ні, це так, як на базі культистів. Навіть без дабл демеджу. Ну тут дабл демедж потрібен, вочевидь. Ось вона, пекельна діра, там, де люди з землі прийшли сюди і їх переробляють. Може тут буде ще одна бійка? Не буде. З дабл демеджу можна туди увірватися. Не поспішай, тому що тут в нас є секрети. Там є екстра лайф. Давай, тому ми спробуємо її забрати. Опа. Ага. Забираю раз. Забираю іграшку Барона Пекла. Музон, перероблений саундтрек. Тут ще зачинено, до речі, що цікаво. Музон, перероблений саундтрек, по-моєму, з третього епізоду першого Doom. Такий, але капітально перероблений на цій стороні. А з цієї сторони я прийшов. Я тут все забрав, так? Окей. Що, забирати дабл демедж? Ну тут мене погано впоралися, тут сильно нічого не потрібно. 22 хп, дві ракети.
ця бійка була дуже проста, насправді, в порівнянні з тим, що було на Тарас Набат, але це ми заберемо, напевно. Давай, донизу, прямо в пекло. Оба! Дабл демедж дуже повільно працює, і його не вистачає для того, щоб тут провести операцію, так би мовити. Ага, ну і в нас тут вискокує вже містер, який хоче познайомитися з цією пушкою. А можна навіть з цією йому додати, хоча насправді це дуже неекономно, як на мене. Спокійно, містер, зараз ви нам все роздасте. І армори, набої. Та ні, тут бійки набагато простіші, я так можу побачити, ніж в Тарас Набаді. Тобто тут вони нам не завдадуть шкоди. Ну, воно буде поступово починатися. Тут навіть і цих. Тільки не кажи, що це на час. Блін, це на час, значить треба зрозуміти, що воно робить. Догори я не дострибую. Ти якусь паличку висуваєш, чи що? Щоб я міг застрибнути, я не розумію. Мені там до клітки треба потрапити. Я серйозно, я не розумію, що вона робить. Ага. А як вийти тепер? Дивна штука якась. Ну, це ти прямо на час треба робити. А куди стрибати? Стрибати кудись сюди, я ледве застрибнув. Далі стрибати треба в клітку. Ханмейкер, їй потрібні ресурси землі. Душі, інакше її світ загине. Тому вона людей перетворює в ресурси свої для того, щоб виживати. Якщо ти врятуєш свій світ, то ти приречеш її світ. Мені плювати на її світ, ми рятуємо світ людей. Там попереду Калібас, якась, там де судять душі, щось таке. Ну і залежно від того, в кого яка душа, то їх відправляють або на болото крові, або ще кудись. Ой, зараз буде там, судячи з усього, все серйозно. А цікаво, чи мене будуть судити? Що, знищити очі Калібаса? Це якийсь стародавній бог, напевно, який судить. Подивіться на нього. І зараз мене судити будуть, да? Щось не знищується. Кодекс Ентрі, Калібус. Що робити з ним? Я, по-перше, тут перегрупуюся, напевно, трішечки. Чим знищувати? Прошу розказати. По одному око засандалив. По другому засандалив. А воно не знищується ніфіга. Пішла бійка. Знищується, але поступово. Але тут треба постійно маневрувати, інакше я просто загину. А ну силовим, по-моєму, силове немає сенсу. Emplaver Red Demon ще з'явився. Блін, тільки не ти. Тільки не ти. Я не знаю, що з тобою робити зараз. Тобі якось істак треба додати. На тобі перелетіти, ще ракети підготувати. І ти тут не один, а ти мені набоїв, будь ласка. Бо очі Калідора ще не знищені. Їх треба швидше розвалювати. Погано насправді, що з'являються саме Pain Elemental, бо вони мене розвалять просто. Вони мене просто розвалять. Очі Калідора, значить, зараз ще раз постріл. Стріляю не з того, що потрібно. Навожуся. Сюди пішло. Так, ну і треба відіжратися, а я падаю, просто помираю тут. Армору, шановний, будь ласка. Армору і силовий удар. Сюди ще постріл. Розвалили. Щит знижено, але це ще не кінець. Чекайте, мені на телефон дзвонять. Секунду. Ну, пішло в запис чи ні? Я не можу зрозуміти.
Сподіваюся, що так, бо придеться переписувати, що я вперше в житті, до речі, користуюся паузою. І підпалююся. Так, чи ми там, здається, не все ще розвалили, друзі? От тепер ми розвалили все, як має бути. Очі Калідора ми знищили. Давай сюди за армором. Так, мене тут ця локація підпалює, звісно, дуже потужно. Чого я застрягаю? Не треба застрягати. Секрети на локації. Ясно, що немає. Бійка така собі. Насправді. Опа! Давай далі. Значить, нас не засудили, ну і добре. Далі нас очікує ще щось цікаве. Це не бій для БФГ. Це означає, що можна буде засандалити. 48. Він забереться, коли ми витратимо. Значить, можна спокійно постріляти з БФГ. Токен костюми грейдити? В мене їх 5. Давайте грейдити, тому що що? Значить, що в нас є? Exploration, можливо. Давайте візьмемо 2,6. А мені на все вистачає. Exploration пішов. Швидше секрети будуть шукатися. А оцей перк дозволяє позиції всі на мапі показувати. А, і не вистачає у мені одного, я щось погано. 2 плюс 3 було 5, здається, дорівнювало. У мене їх було 6. Цікаво, цікаво. Шолопаки набоїв одразу. Так, ну і тут, ну давай засандалимо. Я не знаю, бо набої є. Там фінки з'явився, здається. Але його розчавило. Тут ще монетка чемпіонська. Цей пінки щось не зрозумів, а? Де армору? Ще токен видають. Слухайте, а мені вже не потрібно? А чому токенів більше, ніж потрібно в грі? Невідомо. По-перше, забираємо оцей набій для БФГ. По-друге... Він не забирається. 32, бо я не все використав. А чого він не забирається? Дивно. А що це ще, крім як набої для БФГ? А може вона повністю заряджається? Оце набої для БФГ? Ну не знаю навіть. Тут по секретам що? Ми все дістали, там тільки життя треба дістати якимось чином. Яким? Може паску якось активувати? Може вона потім активується? Давайте просуватися і потім подивимося. Тут, по-перше, мінімапа. Тут все зачинено. Капітально пекельна локація. Ні, життя потім, ми потім дістанемо. Тут все в нас... Зрозуміло, що треба робити, що треба трохи стрибати через колодець душ. Опа! Не поспішай, будь ласка, Більбо. Трошки мені армору видаш. Позаду щось пекельне причому. Боремося з усім на розвороті, тому що ще таку гранату дам і таку на про всяк випадок, а тому що наш улюблений молодий чоловік, якого розстрелюю чисто плазмою, пам'ятаю, що плазму зможу зараз розрядити так, як має бути. І зміюку порвати на шмаття. Що, хто ще? Що мене так під... А, стрибок, господи. О, а тут же все напрочуд, серйозно, тому тут треба дати ось таку гранату, з нього вишибити армор, дати з БФГ насправді не паритися, бо тут є набій, те, що було позаду, значить не був набій для БФГ, а з тебе забрати набої. Питання тоді виникає, що було на попередній локації? Оце зелене, що це таке? Тотем десь є, Арчвайл десь є, капець. Знайшов засранця, де він телепортувався? Пінки замочив, треба знайти Арчвайла, бо мені капець інакше. Є бензопила, ось здається він. Не дозволити йому прикликати, з кулемету його. Знов телепортувався. Невідомо де, бачу його, він мене підкидає. Давай ми тут на нього. Він знов телепортувався, він їх бафає. Да мені капець буде, якщо він їх всіх бафне. Ось він. Я нічого не бачу.
Я віджираюся на пінки, він вже їх прикликав. Він не один тут чи що? Знов телепортнувся. Блін, де Арчвайл? Знайти та знешкодити. Знайти та знешкодити. Seek and Destroy пішов. Завалив Арчвайла. Дістав армору. Дістав набоїв. Ти що, застряг тут, а, містер? Ну, получи тоді. Застряг в текстурах, подивіться. Тут бійки в рази простіші, ніж... Чому це не береться? Значить, це ніфіга не набої для БФГ, це якась інша, новий вид набоїв, чи що? Що ми тут БФГ прокачаємо? Я поняття не маю, чесне слово. Бійки в рази простіші, ніж на Тарас Набат. В рази просто, ну це поки що. Та як поки що, ми пів левела вже пройшли. Показую секрети, значить життя треба забрати. Тільки яким чином? А потім його заберемо. І ще тут секрет пропустив, а там буде ще секретна бійка. Може сюди якось пальнути треба, а? А, о! Причому, ясно, це активує пастки. Це міняє суть справи, це означає, що ми повертаємося. Ні-ні-ні, так ми не будемо робити. Я десь бачив секрет якось тут, але як же до нього дістатися? Як же до нього дістатися? Повертатися не треба, ми, напевно, все знайдемо, все, що нам потрібно. Я думаю, що таке? Ото пастки активує. Музон напрочуд пекельний. Застрибувати мені туди нагору не можна, ні, мені не дають такої змоги. Значить так, ми йдемо десь вперед, і десь тут маємо стрибати, тут буде суперстіна. Мені її показують. Опа, я за неї зачепився, потім сюди. Звідси сюди. Супермен Кубус, суперпідсилений. Ракету одразу тому. Давай таких гранат трохи дамо, бо рідко користуємося. Що такий постріл, що таку гранату. І Манкубуса добиваємо звичайним добуванням. З тебе забираємо... А, імпровий демон знищено. Ну, таке собі. Добре, що не кібер Манкубус. Далі. Життя. Все лінійно. Ну, я от тут секретик пропустив. Позаду. Я там пропустив секретик, і я там пропустив елітну бійку. Її треба робити? Я не знаю. Судячи з усього, так, треба. Тому ми повертаємося, напевно, все ж таки, друзі. Але от як мені туди тепер повернутися, я не знаю. Ні, чекай, звідси сюди я можу повернутися. Мене сюди не пускає. Мене сюди не пускає. Я туди вже не повернуся без ушкоджень яких би. То не було. Хоча, можливо... Опа. Опа. Значить, окей. І от десь тут ми маємо тут зістрибнути сюди, там де була мінімапа. Але тут зачинено. Тут зачинено. Як же туди потрапити? Це нічого не дає. Я хочу всі секрети знайти. Ну, хоча б, щоб вам показати. Тут так само зачинено. От там була мінімапа. Тут зачинені двері. Я не знаю, як туди потрапити. Наша мета візиту під низом. Значить, туди можна потрапити якось. От тут кліточка якась є. А як до кліточки потрапити, невідомо. Напевно, треба стрельнути в один з оцих штук. І воно тебе тоді пропустить кудись. Ну, явно не тут. Явно не тут. Добре, що хоч набої поставили, а?
Тут була міні-мапа. Можливо, тут він просто десь відчиняється, я не бачу. Бо мені треба в секрет потрапити саме в ті двері. Там і секрет, і міні-мапа. Щось маємо десь стрельнути, вочевидь. Можливо, тут щось, а? Бо тут зеленим підсвічується. На жаль, друзі, я не бачу. Я не знаю, як це сталося. Я просто впав. І вижив, і вижив. Тут ще секрет. Чекай, то давай. Давай, напевно, спочатку пройдемо бійку. Не те, що потрібно. Елементарно, просто елементарно. В порівнянні з тим, що було в попередніх. Ага, і гладіатора знаходимо. В порівнянні з тим, що було в попередніх бійках, ця просто елементарна. Такі двері відчинялися в Сігілі, Ромеро зробив. Напевно, на Найтмері тут вони відчиняються, звідси Барон Пекла вилізає і тобі каже, піпа тобі. Так, давайте просуватися далі. От, значить, секрети майже всі знайшли. Ні-ні-ні, фух, ледь-ледь ти зачепився, звісно. Армору мало. Що поробиш? Нічого не поробиш. Опа, він навіть за к'юшечку зачепився. Сюди, тут трошки здоров'я, і давайте просуватися. Крізь цю пекельну місцину, ну тут придеться серйозно пострибати. Але я думаю... питання в тому, що там зачинено. Ну і тут я падаю. Значить, має бути якась перемикач, напевно, так? Мені, типу, туди, там клітка зачинена. Може, по горі перелетіти треба? Напевно, по горі якось. Давай сюди. Ще все зачинено. Він ніяк туди не потрапляє. Там третя є стінка, я її не бачу. Третя стінка ось там, тут треба якось відчинити, очевидь. Бачу третю. Ай, тепер відчинилося. Люди тут тортують їх сильно, плоть з них виривають. Якщо їх дух ламають, то душа готова до екстракції. Страшний левел, слухайте, дійсно, справжнісіньке пекло. Це в нас справжнісіньке пекло. Сюди нагору можна потрапити? Ні, тут тебе розчавить, там буде тут секретик, який треба відчинити. Сюди нагору так просто не потрапити. Мапа не зрозуміла от тут трішечки. Тут буде секрет одразу, ми, напевно, позаду повернемося тут. І потім все відчиниться. Оці брами пекельні. О, класичні пастки. Просто класичні пастки. Давай, пішло. Тут або тотем, або не знаю. Давай його шукати. Застрибни, будь ласка, нагору. Я не знаю, якщо тотем, то проблеми в нас, бо я не бачу, де він може бути. Я бачу його, треба сюди. А я його тільки мілічною атакою можу знищити. Я не можу туди дострибнути. Що мені робити? Мені треба всіх розвалити з БФГ. Мені не дають здійснити постріл. А, в мене нема набоїв. Я бачу, звідки стрибати. Я стрибаю, але мені не вистачає. Я не знаю, як туди потрапити. Що робити? Куди натискати? Давай сюди. Звідси долечу. Сподіваюся, що так. Капець, вони поставили його, звісно. Розвалив. Ну що, висерки тепер получите в мене? А? Всі як має бути. Ти получиш. Ти получиш, ти армору видаш трохи. Не можу щось навестися. Ти мені армору ще трішечки.
Тебе можна... А, я не влучив, звісно, по тобі. А тебе розпиляти. Да господи, в три рази легший цей левел, ніж Тарас Набат. В три рази просто. Так, окей, тепер треба шукати спокійно, можна шукати секрети. Некроволо, от бачу вже. Ось сюди, я можу сюди потрапити. Сюди вдарити, напевно, треба, так, щоб ми туди потрапили. Бо ми маємо потрапити сюди за секретом і сюди. Відчинити клітки. Сюди, наприклад, я вже можу застрибнути. Ні, не можу. Значить, ну давай сюди тоді, бо тут можна по містеру черепу трохи йому впандьорити, але це трошки небезпечно. А, ти не можеш звідси? Ти що? Вельми цікаво. Бо на цю дурницю я не застрибую. Тут зачинено. Тут так само треба щось протискати. Загадки вони, звісно... А я бачу, як туди потрапити. Все, я бачу, друзі. Ай! Хе-хе-хе! Наколовся трішечки. Ай! Питання в тому, що я тут зараз... Ви не повірите, як це все робиться. Це робиться ось так. І ось так. Значить, я маю застрибнути на колону от сюди. Звідси. Може, можна звідси застрибнути? Так буде простіше, а? Да, давай це робити звідси, насправді. Та я все одно, я опіки набиваюся. Зарано. Головне, щоб не було запізно. Зеленим просто підсвічується. О, все. Все, потрапили. Відчинили. Питання в тому, відчинили, напевно, паралельну сторону, так? А, відчинили лише половину, це ще пів загадки тільки. Кайф просто. Я там був, так? Я не хочу туди повертатися, чесно кажучи. А я там не був. Там буде заряд для меча. І... Ну, вочевидь, нам треба повністю загадку відчинити. Ой-ой-ой! Що, до речі... Ні, тільки не ти! Засранець. Ще нага тут, блін. А набоїв нема її знищувати. Нема чим її знищити. Я падаю. Угу. Це, звісно, підстава, звісно. Мародер і нага одразу. Віплош, верніше. Екстра лайфів нема. Все, зараз не буде так легко. Зараз почнеться. Де я? Хто я? І що я тут роблю? Значить, тут я шукаю секрети, які знайти не можу. Напевно, все відчиниться. Роблю висновок, що після того, як ми... Це все розвалимо. Я сподіваюся, що зараз заспавнять когось більш приємного. Блін, мене тут мало не розчавило. Давай. Та не стріляйте, блін, а розкрийся. Нага, звичайно. Відіжратися треба. Так, тут папірчики дістати. Йому дав ракету, нагу треба замочити. І відіжратися треба, я не встигаю просто. Бо з одного боку нага, з іншого він. Фух, да, це мародери, це поки що найважче. Тут навіть архідемони не такі страшні, бо від них можна втікати. І те, що він призиває, не призиває. Пачку демонів я розвалюю, а от... З мародером це біда. Страшна, одразу гранату. Він телепортувався чи що? Я, по-моєму, нагу поклав. Ні, нага все ще жива. Ти маєш померти просто і мені здоров'я видати. Я дістаю шоті. Йому вальнув. І його розвалив просто. Щойно ми дізналися, що, по-перше, це не все. По-друге, що мародера можна зупиняти будь-якою зброєю, навіть оцією.
Бо постріл там був дуже рішучий від мене. Я не знаю, як так вийшло, просто ну, на рефлексах. Тут є вірогідність, що ми можемо тут піднятися. Давайте це перевіримо. Ні, не можемо. Хоча там є секрет. Ризикуємо? Ризикуємо. No Diamond Drops. Ще одна дискета. А от а я забираю дискети, а мені Гайден сказав, що я вже не можу повернутися на корабель. Тоді питання виникає, яким чином я ці дискети зможу запустити Doom 2 на, за допомогою свого корабля? Це питання без відповіді. Напевно, ми потім зможемо все ж таки повернутися, бо дискети ж лежать по левелах. Ти мені, Джимбо, не випендрюйся тут, а ти мені, Джеремі, будь ласка, набоїв. Щось сильно ви тут нас осатаніли. Це перше питання. Питання друге, як все ж таки дістати ці секрети? З ефірною бійкою. Непонятно, тільки от через цю браму. Але до ефірної бійки ти або долітаєш, а тут ти ніяк не долітаєш. Тут зеленим підсвічується. Ну, мені ясно, що туди там дають нарешті набій для БФГ. Я ще раз спробую туди застрибнути, бо більше я опцій не бачу ніяких. Я стрибаю сюди. Падаю звідси. Треба тут вдарити, напевно. Спробувати. Нічого не дає. Ну тут я реально не знаю. Тут от, повертатися може брама там відчиниться, а? А тут вже зачинено. А ні, ми можемо ось так повернутися. А, тут відчинилося, все дуже добре. Блін, тільки не ти. Це тому, що серйозне випробовування. Набоїв нема, ніфіга. Хто ще? Декілька зомбі. Випробовування вообще тут елементарні, вообще. О-хо-хо-хо-хо-хо. Серйозний вініл дістали. Окей, рванули далі. Набій для БФГ видають. Це означає, що тут вже жарти з нами не будуть жартувати. 38 набоїв для БФГ. Оскільки їх 38, то ми, напевно, дамо кіберманкубусу по голові Пінкевича тут знищимо. Силовим. Нага тут ще, господи, а тут вже починається. Може навіть треба засандалити. Насправді. У мене ще є меч, про всяк випадок. Залежно від того, хто з'явиться. З'являється. От ти з'явився. Значить, ми тебе мечем. Опа! І все, і ти готовий. З тебе набоїв, будь ласка. Я там ледве живий, до речі. Тут бійка така більш серйозна, а на тебе не вистачить. Тут двоє їх. Нема набоїв. Та дістань меч. Не встиг. Не встиг. От на цій бійці дабл демедж потрібен, який був у нас на першій. Може він тут десь і присутній. Так, бо бійка тут напрочуд серйозна. Що робити? Боса явно мечем. Цих засранців. Армор, набої обов'язково. БФГ-38, з цієї пушки будемо працювати. Значить, Пінкевича зупинити, раз. Не лізти туди, два, напевно. Не влучив так, як має бути. Вона тебе стримає, але ми на ній віджираємося. Є силовий, окей, це не проблема. Тут трошки набоїв. Гранати не відкатилися. Ну, така відкатилася хіба що. Тут двоє хлопців одразу з'явилися. Ще одна нага, а оцей засранець. Ми ж на тобі заряджали, здається, пушку. Не поспішаємо тут просто. Є стратегія не поспішати, насправді. Але стратегія не поспішати не буде вічно, тому що Манкубус потрошки вже приходить. Розумієте? Підходить до нас, він вже тут. Значить, треба щось думати. Треба думати щось з цими засранцями. Мечем раз.
Значить, а тут вже все, а тут я нічого не можу зробити. На них не можна нападати, вони мене тепер просто не випустять звідси. Випускають якимось чином, я ледве живий. Пробую втекти, там ракети позаду летять. Дуже важка бійка, тому що їх надто багато. Я відіжратися просто не маю змоги. Я помираю в кислоті, відступати мені нема куди. Я бачу аптечку. Я її пробую забрати. Оп, і пробую звалити просто. Оцього засранця треба шотнути обов'язково. І на ньому не вийшло відіжратися. Тепер треба оцього знищити. Забрати армор, набої. Відіжратися ще раз на ньому. У мене є ще один силовий удар, який треба або на манкубуса використовувати, або невідомо на кого. Сюди. Плазми трошки ще є. Плазма знадобиться. Там зверху якийсь буст. Значить, давай спочатку, напевно, манкубуса все ж таки витратимо всі набої, які є у нас на нього. О, він майже готовий. Його треба добити. Його ми розвалили. Тепер ми маємо... Тут ще хтось з'являється. Не знаю, хто це був. З тебе набої, напевно. Перегрупуватися. Хочу боса одного лишити, щоб не паритися просто. Бос, здається, один. Пробую влетіти на нього, ракету дати. Цього не вистачає. Він засилає свої ракети. Я влучити нормально не можу. Тепер даю ракети. Ось так, ось так. Critical damage. Чекай, ракету в пендехо і все, і ти готовий. Але це ще не все, тому що тут зграя якась. Що ж там дух зламаних їхній біль, вони заряджають таким чином енергію. Я абсолютно пропустив, Хайден, я перепрошую твої здобутки, бо тут такий бій був. Напрочуд важкий. Значить, тут життя можна було забрати. Опа. Як в підфал просто. Опа. Можна було тут зачаїтися. Що за статуя? Олівія Пірс? Ха-ха-ха. Цікаво, цікаво. Тут мене не розчавить нічого. Наша ця позиція... Це позиція з секретом, очевидь, але я не буду поспішати сюди лізти, бо там я бачу костюм претора, він мені не потрібен. А життя я втрачати не хочу. Нам сюди, чекай, давай все ще подивимося, що тут, ще щось тут є. Я меч зарядив, по-перше, у мене є один заряд. Значить, меч боса Думхантера знищує одну тільки фазу. Тільки одну фазу. За секретом піляти от за цим костюмом прейтера тут капець як довго. Значить, величезний коридор пасток. Не хочу, насправді. А от сюди я би потрапив. За зарядами для меча. Це треба, значить, знищити статую Олівії Пірс, так? Точно вона? Точно вона. Яким чином це зробити? Можливо, нам прийдеться туди йти? А, ми маємо, напевно, до неї застрибнути і просто вальнути по голові. Ні, як я би не хотів, я туди не долітаю. Я туди не долітаю. Ми маємо на ту сторону потрапити. Це зрозуміло. Щоб потрапити десь сюди. Тут є отакі штучки, що ти можеш зачіплятися за них і літати. Тільки сюди підводить. Значить, прийдеться через пекельну цю фігню йти. Вивчимо обстанівку. Значить, ясно, там буде вогонь, а далі треба буде імпровізувати. Ой, когось розвалило. А що далі? А далі ще вогонь. І пощека демона класична просто. І ще частинка костюму, якої мені... А, мені не вистачало монети, я перепрошую. Мені не вистачало рівно одної монети. Їх в мене дві. Full grade, друзі. Full grade. 8 батарей, 13 зброї. Ну, я не знаю, мене все влаштовує, що тут ще качати нам. Це точно ні, це точно арбалетіста є. Щит давай вкачаємо. Про всяк випадок, чисто про всяк випадок, якщо там дичина якась буде.
А в мене монета є. Що, щитланч, значить. Дуже багато демеджу наношу, коли він активний. Всі демони на перспективі, щось з них. Покажи, давай на картинці подивимося. Стріляю. Він заряджається. А, і ми щитом можемо відкинутися. Ну, давай спробуємо, ми будемо, типу, невразливі, виходить, що під цим. Ви відчинили QuakeCon мод чіт-код. Ти що ти не кажеш? Олівія! Трохи політаєш. Підступний удар. Просто в потилицю її, але що поробиш? Нічого не поробиш. А, левел компліт. Челенджі не зробив. Я забув зовсім подивитися, що треба було зробити. 8 демонів крашер-траперами зробити, 2 демонів сокирою і... Left Side Glory Hill на дом Хантера. Ну, це важко було достатньо. Хоча їх тут було десь 3. Я перепрошую, я челенджі забув. Ну, челенджі вже поза кадром переграю. Челенджі достатньо прості. В 3 рази легший рівень, ніж Тарас Набат. Тарас Набат це було просто щось дійсно страшне. О. Далі побачимося. Дякую за увагу. Некровол. І ми вже близькі до фіналу, судячи з усього, бо я маю вже абсолютно все. Нам сказав Хайден, що ми на корабель не можемо повернутися. І побачимося в наступній серії Doom Eternal. Офігенна гра, просто надзвичайна. До побачення, друзі.